Анджеліна Жолодь репрезентує свій новий жолоб. Серед гостей милий овоч Христину Халеру тримає власноруч. Поруч із ними Дженніфер Хлопець та її хлопець, і з ним його хлопець. 50 копійок, от баламут. На нього не чекали, а він вже тут. Не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай. Ледве не забули зазвати Руслана. Якого? Яку? Шикирикидана! Мели з гіпсу, її бігбос. Вони кожного ранку бігають крос. Джим і Роквай, останні джедаї. У кожному оці по слову банзай. Як вони пляшуть, собаки мовчать. Діти не плачуть, у вікнах стирчать. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Хай їм грець. Добрі, сильні, ситі, багаті. Всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди. Житомир, Вінниця, Суела, Лос-Алуштанью, Херсон. Спеціалісти з ротації, мутації, темно в очах від важливих персон. Лаури, балаури, фети, промоси, ляни, косинцяни, цигани, матроси. Лийте сльози, хупайте в долоні, Майкл сексом єдина поні. Люди, люди, їх мільярди, хай їм греть. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні, і я молодець. Дуже гарні, я...